Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про профілактику онкозахворювань влітку. В гостях нашої студії лікар-онкохірург Дмитро Савенков. Пане Дмитро, вітаю вас. Добрий день. Які чинники загалом впливають саме на ракові клітини і викликають захворювання? Ну, рак – це захворювання, яке виникає в результаті перетворення нормальних клітин організму в пухлинні клітини. В ході цього процесу є такий, цей процес є такий багатоетапний. І основні чинники, які впливають на перетворення та на розвиток ракових клітин, їх можна розділити на декілька груп. Це одна така група, можливо, ви чули, це канцерогени. Канцерогени бувають біологічні канцерогени, тобто наші клітини підтверджені пошкодженням внаслідок дії бактерій, внаслідок дії вірусів. Наприклад, це віруси гепатиту Б, гепатиту С, вірус Епштейна-Бар. Це віруси, які викликають трансформування нормальних клітин і виникнення онкологічних захворювань. Це фізичні чинники, які впливають на нормальні клітини і виникає онкологічне захворювання. Наприклад, це випромінювання, радіаційне випромінювання, це якісь випаровування, наприклад, це спалювання твердого топлива, високотоксичного твердого топлива. Сюди ж можна віднести і хімічні чинники, хімічні канцерогени. Також на роботу, нормальну роботу клітини взагалі і вказує свій вплив генетика. Генетичні обумовлені онкологічні захворювання також можуть розвиватися. От щодо фізичних, а сонце, чи впливає воно? Так, звісно, бо одним з видів випромінювання є ультрафіолетове випромінювання, яке дуже потужне влітку. Ну і не секрет, що родинки, саме які є на тілі, так людини можуть якось провокувати це все. Звісно, шкіра – це перший бар'єр, який зустрічається на путі на шляху ультрафіолетового випромінювання, і вона поглинає максимальну дозу. Тому шкірні захворювання в літній період вони можуть розвиватися набагато інтенсивніше або частіше. Стосовно родинок, у чоловіків та жінок, взагалі у людей є 11 різних типів пігментних утворювань. Я маю на увазі 11 доброякісних типів. Деякі з них відносяться до облігатних предраків, тобто вони 100% трансформуються в рак шкіри, меланома чи немеланомні типи раку шкіри. А деякі взагалі-то вони практично безпечні, але під впливом надмірного ультрафіолетового випромінювання вони теж можуть трансформуватися. Тому в літній період захворювання онкологічні шкіри, вони досить такі небезпечні. А як дізнатися, як проаналізувати свої родинки, які можуть бути небезпечними, у яких це зонах, певно? Взагалі існує програма, яка складається з це принципи нагляду. Самостійного нагляду за родинками, за пігментними утворюваннями шкіри, вона звучить як програма ABCDE. Тобто кожна буква відповідає певній зміні у цій родинці. По-перше, це колір. Потрібно відмічати зміну кольору. По-друге, це границі, тобто її зони. Який прийнятний колір? Немає, зрозуміти, немає прийнятного кольору. Якщо змінюється, то треба звернути так, увагу. Так, звичайно. Родинки можуть бути від такого світлого майже шкірного кольору до темного майже червоного. І це нормально, це залежить від стартового накопичення пігментної речовини оцими клітинами. Але якщо ви помічаєте зміну, різку зміну кольору, мабуть, вона була, а потім її частини її не стало. Ви приділяєте цьому увагу і звертаєте увагу, що вона є, але вона змінила колір.
Оце дуже важливо. Її границі, наприклад, вона була з рівними краями овальної форми, і ви помітили, що появились якісь зубці, зазубрини. Ось на це теж потрібно звертати увагу. Також це розмір її. Якщо вона з тривалий час, на багато років була приблизно там десь в одному розмірі, і тут раптово ви помічаєте її ріст, це теж на це теж треба звернути увагу. Ну, ці принципи самоконтролю, так скажемо, самоконтролю, бо людина. Що ми хочемо донести сьогодні, да? Щоб люди звертали на цю увагу. І я хочу наголосити на тому, що той рівень здоров'я, яким ми наділені від природи, він, на жаль, з роками він трохи зменшується. І ось людина самостійна відповідальна за підтримку цього рівня, ми будемо далі про це говорити, та за самоконтроль, за самообстеження. Це зона відповідальності людини. Тобто здоров'я – це відповідальність людини. Чи потрібно родинкам робити регулярне якесь обстеження? До кого йти, до кого звертатися, кого це фахівця? Це дуже інтересне питання, цікаве питання, тому що у 21 столітті я можу вам дуже так громко сказати, що цьому приділяють дуже багато уваги не тільки лікарі, не тільки якась просвітницька робота з населенням, але і компанії, які розробляють електронні прилади. Так, електронні прилади. Наприклад, була розроблена спеціальна програма за доглядом за пігментами, утвореннями шкіри. Вона доступна на Android, на платформі Android, вона доступна на платформі Apple. Виглядає це таким чином, що якесь пігментне утворення, яке зацікавило, робиться його фотографія. До речі, камери на теперішній час дозволяють робити це в дуже якісному, в дуже високій якості. І через деякий час, по той схемі, що я розповів, по схемі ABCDE, алгоритм цієї програми оцінює повторну фотографію. І він оцінює самостійно колір, розмір, границі її і також деякі інші аспекти. Тому це дуже доречно наблюдати самостійно, чи використовувати якісь допоміжні електронні сучасні прилади, програми. Питання, до якого лікаря звернутися, по-перше, це найкоротший і найефективніший шлях – це звернутися до свого сімейного лікаря. По-друге, це може бути направлення і скерування пацієнта до дерматолога на уточнення діагнозу чи підозри, чи зняття якоїсь підозри на онкологічне захворювання шкіри. Там використовують ще високоточні методи, такі як дерматоскопія. Тобто вони практично на мікроскопічному рівні оцінюють зміни у цих пігментних утвореннях. Ну, про додатки, чесно, і не знали навіть. Так, якби про це говорили частіше, можливо, б люди користувалися. І не виходячи з дому, собі можна зробити певний аналіз. Друге, це сімейний лікар, так, який може виписати направлення до дерматолога. Пане Дмитро, які види онкозахворювань важко виявити саме на ранній стадії? Важко виявити, взагалі-то проблема онкології, вона практично узагальнена така, тому що практично кожне онкологічне захворювання на ранніх стадіях, воно безсимптомне. Тобто людина продовжує жити своїм життям звичайним, виконувати свої там щоденні вправи і відчувати себе практично здоровою людиною, але вже мати проблему. Тому є візуальні форми, до них відносяться хвороби, онкологічні хвороби шкіри. Да? Захворювання молочної залози, раку шийки матки у жінок – це візуальні форми, які більш просто діагностувати на ранніх стадіях. А ось такі форми раку, як
захворювання, злоякісне захворювання підшлункової залози, захворювання, первинне захворювання злоякісних печінки, злоякісне утворення верхніх відділів шлунково-кишкового тракту. Оці захворювання дуже важко запідозрити та діагностувати на ранніх етапах розвитку цієї хвороби. І ось тут ми наголошуємо, і наша просвітницька діяльність, вона спрямована на усвідомлення не пацієнтів, а практично здорових людей. Те, що відсутність скарг не є показником здоров'я. І треба проводити щорічні профілактичні огляди. В медицині, в онкології взагалі є така шутка, в кожній шутці є доля правди, що не буває здорових людей, буває недообстежені. Це дуже і весело, з іншого боку, це дуже так повинно спрямувати людей на усвідомлення, що деякі проблеми можуть бути дуже-дуже приховані і скриті. Їх потрібно виявляти. Так, на жаль, онкохвороби підступні і скритні, і якщо звернутися вчасно до лікаря, на ранніх стадіях можна їх зупинити. Рак шкіри – одне з найпоширеніших онкологічних захворювань. Як правильно засмагати? Дуже цікаве і доречне питання. Улітку саме. Зараз є деякі загальні правила для людей, які відкрито люблять засмагати. Це, по-перше, це не знаходитись під прямим впливом сонячного опромінення. Засмагати до 11 годин ранку та після 16 години увечері. Використовувати захисні креми з фактором протекції 30 і вище. І наносити його, обновляти цей захисний шар кожні 2-3 години. Це дуже допоможе зберегти здоров'я шкіри. Чи треба окремо якісь родинки закривати? Ні, якщо немає ніяких підозр і у вас все в принципі все гаразд, то немає потреби окремо захищати деякі ділянки. Але є шкіра, вона взагалі трохи різниця за своєю структурою, і є деякі більш чутливі ділянки. Це зона бікіні у жінок, у чоловіків теж пахові ділянки. Ці зони, вони більш сприятливі для ультрафіолетового випромінювання. Тому кожен вирішує сам, як йому її, наскільки інтенсивно засмагати. Засмагаємо відповідально, так. Пане Дмитро, чи правда, що паління та вживання алкоголю можуть спричиняти онкозахворювання? Так, ми дещо стикнулися з цієї теми у попередніх питаннях. Це є фактори ризику, це є канцерогени. Прямі і непрямі канцерогени, які викликають онкологічні захворювання. Це доказано вже, бо сучасна медицина, сучасна онкологія розвивається по принципу доказової онкології, доказової медицини. Це пов'язане захворювання пов'язують з деякими чинниками статистично. І це доказано. Наприклад, паління визиває рак гортані, рак губи, рак порожнини рота, рак легень. Вживання алкоголю визиває рак шлунку, рак стравоходу, первинний рак печінки. Це дуже-дуже тяжкі такі захворювання. Тому так, це пошкоджуючий фактор цих чинників, він дуже шкодить здоров'ю. А от щодо харчування і ваги людини, вони теж впливають на ризики до онкохвороб? Однозначно так. Взагалі-то здоровий спосіб життя, здорова їжа, я маю на увазі обмеження червоного м'яса, збільшення кількості овочів та фруктів, використання в їжі морської риби та взагалі морепродуктів, вони зменшують ризики захворювання раку товстої кишки, насамперед раку товстої кишки та підшлункової залози. Але середньоземноморська дієта, вона більш притаманна не нашому регіону. Ми більш використовуємо в їжі м'ясо.
м'ясо, і в нас це є проблема. І далі ми будемо говорити про структуру онкозахворюваності в Дніпропетровській області. І я покажу там на цифрах, на якому місці знаходиться захворювання ободової та прямої кишки. Так, давайте одразу і перейдемо до цифр тоді, яка є певна статистика ж. Статистика щорічно реєструється десь приблизно в Україні 100-160 випадків, нових випадків онкологічних захворювань на рік. Десь 100 тисяч пацієнтів, на жаль, загинуть за рік від онкологічних захворювань. У Дніпропетровській області зберігається загальноукраїнська тенденція щодо рангових місць онкологічних захворювань, і вона дещо різниться за статтю пацієнтів. Наприклад, у жінок на першому місці це рак молочної залози, це рак тіла матки, у чоловіків на першому місці це рак легень. І немеланомні, то те, про що ми сьогодні говоримо, немеланомні онкологічні захворювання шкіри. Далі розташовані рак ободової та прямої кишки. Це притаманно, вона дуже, дуже довго і дуже так потужно займає третє та четверте місце у рангових місцях як в Україні, так і в Дніпропетровській області. Далі реєструється у жінок, часто дуже реєструється на п'ятому і шостому місці, це рак яєчників, рак передміхірової залози у чоловіків, ну і так далі. Але загальна світова тенденція говорить про те, що кількість випадків, зареєстрованих на рік, це більше мільйона. Більше мільйона – це цифра дуже, страшна, дуже така страшна. І, на жаль, вона із року в рік вона збільшується. Але деякі захворювання мають тенденцію до зменшення. Наприклад, в Україні, в Дніпропетровській області в цілому зареєстровано за 2020-2021 рік зменшення кількості захворювань на рак шлунку. Це гарний показник. Mm-hmm. А чи з'являються якісь нові технології, нові дослідження роблять, щоб лікувати це швидше, результативніше? Так, вся світова онкологічна спільнота, вона спрямована на подолання цієї хвороби. На жаль, є деякі хвороби, про які ми не можемо з пацієнтами говорити про видужання. Але багато хвороб, які ми можемо подолати на ранніх стадіях. Наприклад, я завжди привожу такий дуже-дуже яскравий приклад порівняння онкологічної патології і неонкологічної патології. Наприклад, ніхто з пацієнтів не одужує від гіпертонічної хвороби. Практично всі пацієнти загинуть від ускладнень цієї хвороби, будь то інфаркт, будь то інсульт чи інші чинники. І на сьогоднішній стан така тяжка хвороба онкологічна, як рак прямої та ободової кишки, вона теж в світовій онкологічній спільноті виведена з розряду смертельних в хронічні хвороби. Тобто ми можемо на ранніх стадіях її вилікувати, а гіпертонічну хворобу не можемо. А на більш поширених стадіях ми можемо перевести її в стадію ремісії з деякими з періодичними моментами загострення та знову возврату до ремісії. І ось тут важливо, як сам пацієнт сприймає свою хворобу, як він відноситься до лікування, як він відноситься до свого способу життя. Від цього теж багато залежить якість життя і як довго він буде жити з цією хворобою. Тому, що стосується світових сучасних методів лікування онкологічної патології, до речі, хіміотерапевтичний метод лікування в онкології, він дуже поширений. І у всьому світі… Все? Ні, давайте, може, підсумуємо, час ефірний вичерпався майже. Бережемо своє здоров'я, не забуваємо відвідувати
Бережемо своє здоров'я, яке надано вам природою. Не забуваємо при відсутності симптомів і доброму самопочутті, не забуваємо про щорічні медичні огляди. Тому що з любою, це може стикати, може касатися не тільки онкології, а з любою медичною проблемою можна справитися на ранніх стадіях. Дякую вам. Дякую. Нагадуємо, сьогодні говорили про профілактику онкозахворювань влітку. В гостях нашої студії був лікар-онкохірург Дмитро Савенков. Дякую вам, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кирянова. Зараз телеканал «Відкритий» перемикається на національний марафон «Єдині новини».